Атла з Україною в серці. Доброго дня, мене звуть Блажічук Денис. Погода на 25 листопада. У Тернополі прогнозують хмарну погоду. На дорогах ожеледиця, без опадів. Температура повітря впродовж доби від 2 градусів морозу до 2 градусів тепла. У Тернопільській області триватиметься хмарна погода. У температура повітря коливатиметься від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. Гарного всім дня! Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.